У Миколаєві за підозрою у збуті наркотиків правоохоронці затримали 5 людей. У музеї Василя Верещагіна відкрилась виставка 3 миколаївських художників. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! У Миколаєві затримали поліцейського та 4 цивільних, які налагодили незаконне виробництво, зберігання та збут амфетаміну. Вийшов з машини! Вийшов з машини! Правоохоронці встановили, що патрульний поліцейський у Миколаївській області прикривав діяльність групи, що займалася виготовленням амфетаміну. Затримання відбулося 22 січня. Встановлено, що злочинне угрупування організував 35-річний, раніше несудимий, місцевий мешканець міста Миколаїв, який безпосередньо займався виготовленням психотропної речовини, для чого використовував гаражне приміщення свого брата. До кримінальної справи залучив 2 своїх знайомих, 27 років та 33-річного старшого сержанта поліції. Підозрюваний працював у поліції з 2012 року, перебував на посаді помічника чергового, потім перейшов до патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік брав амфетамін у організатора групи як для власного вжитку, так і для збуту серед своїх знайомих. Говорячи про те, як розповсюджували речовину, необхідно сказати, що клієнтами були не лише наркозалежні особи серед цивільного люду, а і зафіксовано, що розповсюджувалось і серед поліцейських амфетамін. Одна доза була близько 500, коштувала близько 500 гривень, а загальний об'єм наркотичного психотропного препарату в місяць становив близько 500 000 гривень. Відразу було відсторонено від виконання службових обов'язків. Він на цей момент, коли під час затримання, він знаходився у відпустці, не знаходився на робочому місці. Всього правоохоронці здійснили 11 обшуків за місцем проживання фігурантів і у приміщенні гаражного боксу. Під час заходів виявлено і вилучено понад 200 грам амфетаміну, прекурсори для виготовлення наркотиків, кілограм марихуани, 5 пістолетів з ознаками переробки під вогнепальну зброю, обріз двоствольної мисливської рушниці, а також 3 гранати F1. Наразі готується оголошення про підозру зловмисникам за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 28 Кримінального кодексу. Це вчинення злочину організованою групою. У разі доведення вини наркоділкам загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Зараз триває слідство. Правоохоронці встановлюють людей з оточення поліцейського, яким він міг збувати наркотики. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Понад 70 картин 3 миколаївських художників – Михайла Гряснянського, Миколи Бережного та Андрія Антонюка – експонують у музеї імені Василя Верещагіна. Музейну залу розбили на 3 ділянки. В кожній – картини окремого художника. Вони розташовані за хронологією, тобто від більш ранніх до більш пізніше зроблених. Експозиція зроблена таким чином, щоб можна було побачити і краєвіди, і портрети миколаївців, і наша природа, і історія наша, і творчий такий почерк кожного митця дуже добре можна бачити, тому що вони займають окрему локацію. Роботи виконані на папері, полотнах, картоні, олією, пастеллю, акварелью, олівцем. Дуже сподобався оцей портрет Бережного олівцем. І дуже таке обличчя виразительне, дуже мені сподобався. Виставка охоплює період часу від середини 20-го століття до початку 21-го. Серед робіт – портрети, індустріальні пейзажі, живопис, народні мотиви. Ви знаєте, удивительно, але я побачила роботу.
Ви знаєте, дивно, але я побачила роботу бережного, яку раніше не знала. Вона називається «Острова». Просто темні пагорби і над ними чайки. Я навіть не знаю, чим, але ця робота мене просто вразила. І ще я побачила одну роботу Антонюка, яку я раніше не бачила. На ній зображена корова. Але вона така красива, вона така життєрадісна. Дмитро Артим розповідає, особисто знав Михайла Ряснянського, Миколу Бережного та Андрія Антонюка. Завдяки цим художникам Миколаївщина зараз знаменита в багатьох містах України, в Україні, в світі. Миколаївці можуть побачити, згадати цих художників, бути, перенестись в той час. Я побачив сьогодні ці твори, ніби я років 20-30 назад повернувся, і я пам'ятаю, ці роботи створювалися в майстерніх. Всі ці роботи знаходяться у музейному фонді. Деякі з них майже не експонувалися. Виставка триватиме до 23 лютого. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація на цю годину. Дивіться наступний випуск новин вже о 8:00, а я передаю слово.